Майже кожен ФОП станом на зараз має ключ-карту до рахунку. Проте далеко не кожен знає правила використання цієї ключа-карти. У ролику обговорюємо, як саме можна отримувати платежі, як саме можна витрачати гроші. Додивляйтесь до кінця для того, щоб не пропустити жодних нюансів. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Для того, щоб отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. На сьогоднішній день, наскільки я знаю, ключ-карту видають декілька банків: Приватбанк, Ощадбанк, Монобанк і Абанк. Якщо ви знаєте ще якісь банки, які видають ключі-карти ФОПам, обов'язково пишіть про це в коментарі, цікаво дізнатися ваш досвід. Кожен банк, який видає ключ-карту, зразу встановлює якісь обмеження. Наприклад, Ощадбанк забороняє отримувати платежі на карту, але з карти можна платити будь-де, в будь-яких магазинах і в Україні, і за кордоном. Приватбанк, наприклад, в свою чергу з інших банків дозволяє на ключ-карту отримувати до 30 тисяч гривень в місяць. Причому, якщо ви платите на ключ-карту з Приватбанку на Приватбанк, обмежень жодних не буде. Але давайте перейдемо до питань по порядку і почнемо з найважливішого. Як я маю право витрачати гроші з карточки ключ? Я є ФОПом, тому буду ділитися на власному досвіді, ну і, звичайно, що на досвіді сотень клієнтів, які в нас є. Найголовніше питання, звичайно, що чи можу я витрачати гроші з ключ-карти, оплативши в ресторані, в кафе, в магазині, на заправці, як в Україні, так і за кордоном. Насправді, я можу сказати за себе, що я оплачую ключом-картою всюди, де я хочу. І в ресторанах, і в магазин, і на заправках, в принципі, будь-де, але дотримуюсь декількох важливих правил. По-перше, я стараюсь не платити ключом-картою в невеличких магазинчиках чи ресторанчиках. Чому я так роблю? Тому що якщо до терміналу, до якого я буду оплачувати, прив'язаний ФОП, то потрібно буде подавати звіт 4DF. По-старому він називається 1DF. Коли ФОП платить ФОПу, то потрібно цей звіт здавати і відображати таку оплату. Для того, щоб уникнути відображення такої оплати і подачі звіту, краще не платити ФОПам. Крім того, друге правило. З ключа карти я ніколи не скидаю гроші іншим фізичним особам. Навіть, наприклад, дружині, чи другу, чи батькові, будь-кому ви не можете скинути гроші просто з ключ карти на їхню фізичну карту, оскільки це буде вважатися вашим підрядником чи працівником, і з цієї оплати потрібно буде отримати 18% податок на дохід і 1,5% військовий збір. Якщо вже треба скинути такі гроші, то скидайте з ключ-карти на фізичну карточку, просту свою звичайну, і вже з простої своєї звичайної карточки скидайте туди, куди потрібно. Знову ж таки, з ключа карти ви можете надсилати гроші на свою звичайну карточку в будь-якому банку. Наприклад, маєте ключ-карту в приваті, без проблем можете скинути гроші на Монобанк. Ну і так само працює з будь-якими іншими банками. Крім того, з ключа карти можна, звичайно, що знімати просто гроші в касі банку або в банкоматі. Приходите, знімаєте абсолютно без проблем. Так само з ключа карти видають гроші і за кордоном в тій валюті, в якій є банкомат, і в тій валюті, в якій працює та країна, де ви перебуваєте. Також зверну увагу на ще один нюанс. Досить часто родичі, знайомі, близькі, друзі скидають гроші на підтримку просто на карточку. В такому випадку теж старайтесь не давати ключ-карту по тій причині, що з тих грошей, які вам прийшли на ключ-карту, вони будуть відображені в виписці ФОПа, а отже ці гроші потрібно буде включити у звіт ФОПа, і з цих грошей потрібно буде заплатити податок. Щоб уникнути цього податку, потрібно отримувати гроші не на ключ-карту, а просто на звичайну карточку фізичної особи. Коли ви отримуєте гроші на ключ-карту від своїх клієнтів, вам потрібно знати правило, яке стосується касового апарату. Звичайно, що зараз воєнний стан і касовий апарат, в принципі, не потрібен нікому. Але в звичайний цивільний час діє важливе правило. Якщо вам платять гроші на ключ-карту, то, скоріш за все, це прирівнюється до еквайрингового платежа, і вам потрібно видавати фіскальний чек клієнту за таку оплату. Але якщо вас зразу при ключ-карті перекидує на реквізити IBAN, тоді, звичайно, що фіскального чеку не потрібно. Наприклад, ви дали ключ-карту клієнту, який платить з Приватбанку на Приватбанк. Тоді Приватбанк автоматично перекидує вас на номер IBAN і, відповідно, буде виглядати так, ніби заплатили на розрахунковий рахунок. Знову ж таки, якщо сумніваєтесь і не хочете мати проблем, то уникайте отримання платежів на ключ-карту. Знову ж таки, зверну увагу стосовно фінансового моніторингу. Як я вже казав, Приватбанк дозволяє на ключ-карту з інших банків отримувати тільки 30 тисяч гривень в місяць. Але також ми по клієнтах бачимо, якщо клієнти отримують понад 300 тисяч гривень щомісяця в цілому на банківський рахунок ФОПа, в тому числі і на ключ-карту, банки будь-які досить
часто питаються клієнтів, звідки в них їхні клієнти, чим вони займаються, первинні документи, докази роботи, скільки працівників, докази витрат на маркетинг, питають про кваліфікацію. Одним словом, потрібно доводити, чим саме ви займаєтесь, а якщо не доведете, банк вас блокує. Це такі правила фінансового моніторингу. Як цього уникнути? Ну, зазвичай можна розбивати гроші на різні рахунки в різних банках. Банки між собою не обмінюються оборотом коштів, ФОПів, а отже не будуть знати про оборот один одного, і таким чином можна отримати більший оборот по банківських рахунках. Знову ж таки, якщо не хочете розділяти гроші на банківський рахунок, будьте готові доводити те, чим ви займаєтесь, на основі документів. Одним із найпростіших документів є договір публічної оферти. Наприклад, його часто застосовують різного роду інтернет-магазини, продажі інфопродуктів, навіть ті ж блогери, ну або будь-хто, хто продає послуги саме в інтернеті. Також не переключайтесь, переходьте на моє наступне відео, в якому я розповів, чи потрібно обов'язково ФОПу або юридичній особі мати печатку. Там розкрив всі деталі, побачимось в наступному ролику, він буде для вас корисним.